127 квартир на вулиці Молодіжній у Скаржинцях не опалюються. Без тепла та з боргом у 13 тисяч за газ. У такій ситуації опинився інвалід з села Чернилівка Красилівського району. Цьогоріч Хмельницький стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. 127 квартир на вулиці Молодіжній у Скаржинцях Хмельницького району не опалюються. Про це повідомив мешканець однієї з цих квартир Василь Гнап. Додає, працівники «Хмельницькгаз» підключають індивідуальне опалення. Наразі підключених 12 квартир, проте жодна не опалюється. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Василь Гнап проживає за адресою Молодіжна 2А у Скаржинцях. Каже, будинок був підключений до централізованого опалення, проте цієї весни їх відключили. Теплокомуненерго нам заявило про те, що ми є невигідні для них, тому що кошти, які ми використовуємо, це з бюджету город. По-друге, це вони відказалися нас, попереджали декілька разів. Ми все думали, що вони будуть палити, але пройшов час, і вони все рівно нас відмовили нам в опаленні централізовано, і ми змушені були перейти на індивідуальне опалення. От, подавши документи, вже які цілий рік виготовлялися, були затягнули нас фактично в зиму. Раїса Тарчук, 52 роки, живе в будинку номер 2 на вулиці Молодіжній. Від нас відключили отоплення. Котельня 10 метрів від нашого дому. Грілися, все довгів не було нічого. Тепер проводимо індивідуальні. Склалися хто міг, хто не пів. В нашому домі самі пенсіонери живуть, почти 75% пенсіонерів, які проробили в лікарні по 50 до 60 років проробили. І так зараз над нами здіваються. Гріємося ми зараз комфорками, газ включаємо, бутилками, вибачте, на ноги і на руки кладемо, бо вона замерзнути. Любов Савчук розповідає, поки немає опалення, запалює газову плиту в квартирі, так гріється. Півтора місяця нам проводять індивідуальне опалення. Мерзнемо. У квартирі 8-10 градусів тепла. Діти маленькі, старі, лежачі. Всі почти пенсіонери. Пенсія мізер. Досить того, що всі стояки дири побили, сквозняки. Затикаємо вонучами, чим бачимо. На нинішній день 12 квартир зроблено всього. Леонід Ірха отримав цю квартиру у 1986 році. З того часу проживає там з дружиною. Додає, 40 тисяч гривень на підключення індивідуального опалення важко було зібрати. Додає, жінка інвалід другої групи, він першої. Жили, тепло було, все було. Зараз нас відключили, бо ми не Хмельницького, міста Хмельницького. От. І замерзаємо. Що нам робити? У нас немає нікого, дітей нема, нікого нема. Ми обоє тут в квартирі живемо. От, і жінка не ходяча. Зіна Ірха більше двох тижнів не встає з ліжка. Два одіяла на ніч, три одіяла, вилізти з-під них не можу, руками, руки поломані, не можу підтягнути. І от як на землю опустити ногу, як така холодіна. От, дивіться, зав'язала і в панчохах, і все, і пальці не ходять, ще не знаю, як я встану. І от як жити. Ще думаю, як стати на ногу, чи на костилі, чи на протези, як доходити. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької ОДА Сергій Дашковський каже, до централізованого опалення була підключена лікарня, але два роки тому її відключили. Опалювати ці два будинки економічно невигідно. Та додає, про відключення мешканці попередньо попереджували. Пресекретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко телефоном розповіла, протягом двох тижнів підключить індивідуальне опалення у будинках на вулиці Молодіжній в Скаржинцях Хмельницького району. «Хмельницькгаз» виконує усі зазначені роботи у договорах і вкладаються у зазначені терміни. Отже, дія одного з договорів закінчується 20 жовтня наступного року. Наразі ми розуміємо ситуацію і те, що на дворі холодно, почався опалювальний період і кинули на даний об'єкт всі необхідні ресурси. На сьогодні працює 4 бригади, починали з 3 бригад. Наразі для виконання всіх необхідних робіт по підключенню опалення необхідно в межах 1,5-2 тижні. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Без тепла та з 13-тисячним боргом за газ. У такій ситуації опинився прикутий до ліжка житель села Чернилівка, що на Красилівщині, Борис Сніцар. Звідки у чоловіка взялися борги і чи зимуватиме він у теплі, розбирались наші кореспонденти. Борис Сніцар через травму хребта уже понад 20 років прикутий до ліжка. У хаті, де живе, має і централізоване водопостачання, і газове опалення. Для оплати цих благ, каже чоловік, користувався субсидією. Додає, в березні він отримав разом із пенсією 7 тисяч гривень субсидії, які використав на лікування дружини. Через тиждень, розповідає Борис Сніцар, прийшов рахунок за газ з боргом в 11 тисяч.
Тут приходить Наталя, яка по газовіці, і контролер. Якова Наталочка, я тебе попрошу, у тебе ж є попереднє? Вона каже, є, давай візьми, сліжи. Яка в мене заборгованість там, що вони мене хочуть? Вона взяла, постала, от пару минут вона взяла, пересчитала, каже, що вони у вас хочуть? 20 кубів ще є економії. Того ж дня, розповідає Борис Ніцер, газівники знову до нього навідалися відрізати газ за борги. Відрізали мене той газ. Через місяць, це верх всьому, через місяць приходить мені, вони сказали тут, бумажку мені десь лишили, 11 тисяч, це все правильно, показник той. Через місяць десь приблизно приходить мені бумажка 13670 чи 770, не пам'ятаю. Ціле літо, розповідає Наталя Латюк, соціальний працівник села Чернелівка, її підопічний Борис Ніцер шукав правди. Згодом таки зібрав кошти та погасив борг за газ. Став замерзати. Два колорифери, один, другий, став грітися. І почали вже просити всіх інстанціях. Всякими путями, такими і сякими, гроші він знайшов. Гроші він знайшов і розчитався. Борис Ніцер не розібрався з монетизацією субсидії, тому й потрапив у боргову яму, каже Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади, до якої входить село Чернелівка. Він тоді неправильно зрозумів, що ці кошти монетизація субсидії, що якщо їх отримати, їх треба одразу нести і платити за газ, не допускати боргів. Намагаємось завжди допомагати людям, особливо в такому стані, як він. І на сесію міської ради було винесено таке питання про надання матеріальної допомоги. 5 тисяч гривень було виділено з міського бюджету. Наразі газівники підключили газ до плити, а от котел використовувати заборонили, розповідає Борис Сніцар. Заплатив, і тут почала карусель. А вам треба прийдеться котла міняти, а вам витяжки, а вам треба до теплого дому, а вам треба те. Знаєте, як воно дає, так тим більше мені, так і людині лежачі. Котел в оселі Бориса Сніцера використовувати небезпечно, каже прес-секретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко. На сьогоднішній день борг повністю сплочений. Працівниками Красилівського відділення АТ «Хмельницькгаз» газопостачання відновлено, але до газової плити, оскільки газовий котел знаходиться у аварійному стані. Тому необхідно придбати автоматику безпеки, яку працівники Красилівського відділення встановлять безкоштовно, для того, щоб убезпечити безпечне споживання газу даним споживачам. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Житлова субсидія, як і усі пільги, зараз виплачується грошима, але за двома формами – грошовою, безготівковою та готівковою. Про це розповідає начальник управління соціальних гарантій, компенсацій, моніторингу пільгового забезпечення та у справах сім'ї Департаменту соціального захисту Хмельницької ОДА Вадим Маруняк. І додає, при першій формі виплати субсидії гроші зараховуються на рахунок субсидіанта в Ощадбанку. Працівники банку самостійно перераховують кошти надавачам комунальних послуг. Про рух грошей на цьому рахунку банк звітує субсидіанту СМС-повідомленням. Таким чином, субсидіант дізнається, кому і скільки банк перерахував грошей та звіряє з реальною сумою за спожиті послуги. При другій формі виплати субсидії усі гроші надходять субсидіанту на банківську карту, зокрема і пенсійну, чи у відділення Укрпошти. Людина отримує їх на руки та самостійно сплачує рахунки за комунальні послуги. За словами Вадима Маруняка, якщо людина, особливо самотня похилого віку, не може самостійно розібратися в розрахунках та сплатити за комунальні послуги, вона завжди може звернутися до соціального працівника, який має бути у кожному селі. Є можливість звернення такої особи, що будемо говорити, що вона одинока, до соціального працівника, який, в принципі, мав би обслуговувати таку людину. Відповідно, такий фахівець зв'язується з районним чи міським управлінням соціального захисту населення, отримує інформацію за свого підопічного і, відповідно, вже тоді, отримавши таку інформацію, може підказати, як правильно сформувати той чи інший платіж за комунальну послугу. І, відповідно, в його обов'язки також має входити надати допомогу в безпосередній оплаті комунальних послуг за свого підопічного.
За словами Вадима Маруняка, на сьогоднішній день у Хмельницькій області налічується близько 158 тисяч одержувачів субсидії. До ремонту обласного кардіоцентру сьогодні залучили спеціалістів зі Львова. Про це розповів головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрій Кланца. За його словами, перетворення закладу в сучасний серцево-судинний центр триває близько 3 років. Проєктування і будівництво розділено на кілька черг. У першій черзі – колишня поліклініка диспансеру, у якій завершуються основні будівельні роботи. Наразі на ремонт витратили 32 мільйони гривень. На 3-му поверсі реконструйованої будівлі кардіоцентру працюють проєктанти зі Львова. Головний архітектор проєктів Наталя Зінчук каже, у планах збільшити місткість приміщення. Ми збільшуємо суттєву площу цього об'єкту, збільшуємо кількість ліжок в стаціонарі, допрацьовуються величезні операційні, збільшуються консультативні кабінети для надання послуг і в царині кардіології, і загальнотерапевтичні. І приводиться все до сучасних вимог, до сучасних норм. Поки у нереконструйованій частині приміщення розташовується денний стаціонар і поліклініка. За словами головного лікаря диспансеру Андрія Кланца, проєктування і будівництво розділено на кілька черг. Зараз роблять першу чергу. Це колишня поліклініка диспансеру. Зроблено не тільки зовнішнє упорядження і внутрішні стіни поштукатурні, а замінені всі комунікації. Абсолютно жодної старої труби чи кабелю немає, все абсолютно нове. Ліфтові групи замінені на нові, вентиляційне обладнання сучасне і яке відповідає сучасним санітарно-гігієнічним вимогам. Тобто все приводиться до необхідного на сучасний рівень і на те, щоб воно відповідало не тільки, скажімо, старим якимось умовним нормам, а все ж таки європейським нормам по наданню допомоги пацієнтам серцево-судинного профілю. За планом, у цьому приміщенні буде розташоване відділення, де надаватиметься невідкладна допомога всім жителям Хмельниччини з кардіологічними проблемами. Лікар говорить, що під час будівництва були внесені корективи. За проєктом, який в першу чергу був створений, вартість будівництва була близько 32 мільйонів гривень. Проте в ході оцих, скажімо, змін, бачення, що приміщення не відповідає сучасним нормам, відповідно, потрібно було вносити певні корективи. Цього року використано, вже закінчено використання коштів по першому, скажімо, етапу, і це 30 мільйонів гривень повністю освоєно, ті, які мали бути освоєні. Другим етапом треба буде завершити коригування проєктної документації, воно завершене, і провести подальшу закупівлю будівельних послуг. Замовником реконструкції виступає комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької облради. Його директор Володимир Сельський каже, перший пусковий комплекс планується ввести в експлуатацію в наступному році. Кошти беруть з місцевого і державного бюджетів. Для завершення робіт і введення в експлуатацію першого пускового комплексу необхідно порядку 85 мільйонів гривень. В тому числі більше 27 мільйонів – це медичне обладнання, остаткування. А інше – це складається обладнання і роботи, власне, по самій будівлі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цьогоріч Хмельницький стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. Зараз у середмісті Хмельницького тривають завершальні роботи з облаштування різдвяного ярмарку та встановлення головної ялинки. Про це каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Як готують місто до новорічних свят, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Головну ялинку встановлюють біля кінотеатру Шевченка. Там ж і облаштовують різдвяний ярмарок, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Тривають останні приготування до відкриття різдвяного ярмарку, і ми вже вперше в Україні стартуємо, скажімо, в таку символічну дату, початок зими, 1 грудня. На вулиці Проскурівській встановлюють додаткову ілюмінацію. На неї з міського бюджету було виділено більше 200 тисяч гривень. Сама ялинка також буде прикрашена кульками.
Ми засвітимо вогні головної ялинки і усю вулицю Проскурівську, на якій з'явиться додаткова ілюмінація. Силами комунальних підприємств «Міст світло» та «Зелене господарство» закуплено додаткові світлодіодні фотозони, які будуть розташовані на вулиці Проскурівській, в парку Шевченка. Відновлені ці фотозони і фігури світлодіодні, які були закуплені минулого року. Також ілюмінація ялинки. Буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо. Засяє головна ялинка 1 грудня о 19:00. Для хмельничан та гостей міста влаштовують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяного ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть». Родзинкою зимового шоу стане виконання фінальної пісні «Усіма зірками», яка написана спеціально для різдвяного ярмарку, додає Артем Ромасюков. Перше, саме на відкриття різдвяного ярмарку і засвідчення вогнів головної ялинки ми збираємо усіх хмельницьких музикантів на одній сцені в такому великому святковому концерті. Родзинкою, мабуть, цього ярмарку і, зокрема, відкриття стане те, що фінальною піснею буде новостворена, написана пісня саме для різдвяного ярмарку хмельницькими музикантами. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують презентувати шоу-програми, оригінальні фотозони та сюрпризи, говорить Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 19 січня. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!